За фактом, у Хмельницькому обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф провели службове розслідування. Висновок комісії однозначний. Молода людина була мертвою ще до приїзду карети швидкої допомоги. Пацієнт знаходився в стані біологічної смерті. Так як на момент прибуття бригади екстреної медичної допомоги спостерігалися явні ознаки біологічної смерті, що і було констатовано лікарем Слабицької. До моргу родичі знову викликали бригаду екстреної медичної допомоги о 19:30, так як, на їхню думку, Вовнянко А.В. живий. Прибувши на місце події негайно, бригадою повторно було констатовано біологічну смерть. А от рідня Андрія Вовнянко категорично не погоджується з висновком комісії. Аби довести, що їхній син загинув через непрофесійні дії лікаря екстреної допомоги, кажуть, звертатимуться до суду. Запевняють, від медичної констатації смерті і до того, як відчули пульс на шиї хлопця, минуло понад 2 години. Андрієві підключили електрокардіограму, яка наглядно показала роботу серця. Лише після того лікарка, котра констатувала смерть хлопця, наказала вести його в реанімацію. Коли ми дорогою їхали в Андрія, отут судини, мені показалося, що він дихає. І я отут ми під'їхали сюди, я почала дзвонити на швидку і кажу, біжіть, бо дитина жива. Ну, може, 2-3 хвилини пройшло, як прибігла оця сама Слабіцька і медсестра, і почали підключати йому кардіограму. І кардіограма серця оказалася, що запікала і почала йти. От. І вона кричить, оця Слабіцька кричить швидко в реанімацію. Почали в реанімації робити кардіограму, кардіограма пішла. Нас бігом всіх вигнали, але десь через 2-3 минути сказали, що все, нічого не буде. Городоцький лікар Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Світлана Слабіцька, яка й приїжджала на той виклик, свою провину заперечує. Каже, людина була вже мертвою. Я приїхала, ми оглянули за 10 секунд, так як полагається, оглянули дихання, оглянули пульс, зробили кардіограму. На кардіограмі була пряма лінія. Проте свідки твердять зворотні. Тіло не оглядала, смерть констатувала з відстані кількох метрів. Тільки зайшла і каже, що він мертвий, бо він дуже синій, і мухи його обсіли. Синій, може, і його можна було добре не роздивитися, бо там і по рухах був, і темно було. При мені вона його не оглядала. А от чому хлопця забрали в реанімацію після того, як вона констатувала смерть, пояснити не може. Чого його в реанімацію забрали під морг? Скажіть, будь ласка. Бо так получилося. Вивчивши вище перераховане, комісія встановила наступні недоліки в діях бригади екстреної медичної допомоги. Пацієнтам, у яких констатована біологічна смерть, реанімаційні заходи не проводяться. Пацієнти в стані біологічної смерті не госпіталізуються в лікувальний заклад. Виявлені недоліки не мали вирішального впливу на результат. Михайло Жила, Віктор Кривий, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.